Мат-эй. Сахаб. Шариати. Марсин Люто. Шановні гості, дорогі друзі, 22-й київський турнір з вільної жіночої та греко-римської боротьби, присвячений видатним борцям та тренерам, зібрав найтитулованіших борців з усього світу. Всього до Києва приїхало 38 команд. Серед зірок світової боротьби учасників турніру – 3 олімпійських чемпіони, 8 чемпіонів світу, 10 чемпіонів Європи та багато призерів найпрестижніших міжнародних турнірів. Давайте привітаємо учасників нашого турніру, який по праву можна назвати «малим чемпіоном світу». На кілеміце переміг Дато Маршакішвілі, Грузія. Матчі меч-вінер Дато Маршакішвілі, Джорджія. Цієї напруженої сутички перемогу здобула Леан Фергюсон, Канада. Матбі Вінер, Фергюсон, Канада. На кілімце запрошується Шаріф Шаріфов, Азербайджан, Іраклій Цітурі, Грузія. Next match Матсі
Шариф Шарифов, Азербайджан, and Ариакли Титури from Georgia. На килим Б запрошується Петро Пілейщук, Україна, Джо Галон, USA. Next match might be Петро Пілейщук, Україна, Джо Галон, USA. На килим Б запрошується Петро Пілейчук, Україна. На килимі це в червоному трико один з найтитулованіших борців нашого турніру, неодноразовий чемпіон світу, олімпійський чемпіон Лондону, бронзовий призер Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро Шаріф Шаріфов, Азербайджан! Мат-эй-винер Сахаб Шариати, Азербайджан.